У неділю у Кременчуці гратимуть у футбол у підтримку спортивного журналіста та оглядача футбольних матчів Дмитра Демиденка. 16 вересня на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 за адресою вулиця Залудяка, 2 відбудеться благодійний турнір, на якому збиратимуть кошти на лікування Дмитра Демиденка. Вже півроку Дмитро бореться зі страшною хворобою – раком. Позаду 2 операції, попереду 12 хіміотерапій. Великий шанувальник спорту не здається, але потребує фінансової підтримки. Прості благодійний турнір в підтримку Дмитра Демиденка, нашого друга, як баскетбольного клубу «Кремінь», як футбольного клубу «Кремінь», як хокейного клубу «Кременчук», як всей спортивної общественности, чоловік, який зробив багато замечательних репортажей, фанат спорту, до глибини душі чоловік, переживаючий за кременчуцький спорт. Тому ми з удовольствием пішли на зустріч. Аби Дмитро скоріше одужав, у футбольному турнірі змагатимуться вихованці ДЮСШ номер 2, футболісти ФК «Кремінь», футбольні фани та інші бажаючі. Гратимуть за олімпійською системою. Команда з 7 гравців. Змагання будуть проведені за правилами футболу. Реєстрація о 13-й, початок турніру о 14-й годині. Мінімальний внесок за участь у змаганнях – 300 гривень. Гроші, зібрані впродовж матчів, передадуть родині Демиденків. Друзья, в это воскресенье в 2 часа дня на базе КДСШ номер 2 проведем турнир, благодейный турнир в поддержку Дмитрия Демиденко. Всех желающих просим к нам в гости. Приходите, поле есть, мяч есть, ворота есть, все для вас есть. Давайте дадим стимул Дмитрию бороться и сражаться дальше. Виктория Пальчик, Олег Заяць, Кременчуцькі новини.